Сьогодні за допомогою фарби та губки ми дамо нове життя старим речам. Беремо фарбу, наносимо її на губку, але дуже-дуже обережно. Та починаємо декорувати. Все залежить від вашої фантазії та місця, де буде знаходитися цей декор. Взагалі можна використовувати трафарети, декупаж, повністю зафарбовувати наш предмет декору. В нашому випадку ми будемо наносити малюнок нерівномірно. Колір може бути більше та менше насичений. Все залежить від того, що вам потрібно. Губка може бути різна. Все залежить від фактури, яка вам потрібна. В нашому випадку ми нічого не будемо змінювати та продовжимо декорувати наші речі. Ось і все. За 10 хвилин ми дали нове життя непотрібним речам.